Знову, шановні українці, сьогодні в нас на огляді і продажі автомобіль нашого клієнта ML350, 166 кузов, 2012 рік, 3-літровий дизель, один власник з самого салону. Сьогодні про неї пристебніться, поїхали. Під капотом у нас не протертий пил, все як є, тут ніхто нічого не приховує. Зараз пробіг 216 тисяч кілометрів, 3-літровий дизельний двигун, G-Tronic трансмісія. У двигуні буквально там місяць назад було ТО зроблено. В трансмісії було приблизно 190 тисяч кілометрів замінено. Часткова там заміна, чи як воно йде, зроблено було ТО. Це робилось, якщо не помиляюсь, в Польщі, і вона була, виїжджала. Ну, тут все, наче по техніці все добре. Власник за нею доглядав, все можна перевіряти. Що стосовно по кузову, лакофарбового покриття. На капоті є, бачите, сколіки. От їх декілька таких є. Ну, треба або перефарбовувати, або підфарбовувати просто точечно. В ДТП вона глобальних ніяких точно не була. Одного разу вже декілька років тому, це багато років тому було, дорожній знак, ограничитель, був задітий мордою. Вона була під повним каско, це зі слів власника вам все розповідаю. Зроблено все, була чиста шкарлупа, вона була на своєму ходу, вона звідти поїхала далі, це було там на київській трасі. І що в нас? Що в нас? Ну, приладом я її не проходився, ну від власника знаєш, щоб більше нічого не торкались, там все робилось нове. Вашим заявкам все ж таки зробив перерву, заїхав за приладом. Другим слоєм фарбовані тільки передні двері, на них другим слоєм, на пил, скоріш за все, робився, коли морди фарбували. Капот і крила, капот тонше пофарбований, завод, крила трошечки товщі, ну, трошечки більше, але не другий слой. Не знаю, навряд чи міняли, можливо, підфарбовували, можливо, міняли, коли тоді було страховий випадок. Ну і все, інше все в заводі. Тобто двері, грубо говоря, тільки другим слоєм пофарбовані. Поїхали. Просто трошечки не встиг догальмувати він перед знаком, отак було. А так в іншому, в принципі, вона хайна. Ну от бачу тут невеличку якусь там скольчик, м'ятинку. Ну, понятно, що на чорному кольорі можна десь придратись, царапки незначні знайти. Десь він трошки на дверці є, не без того. Але в цілому вона виглядає дуже хайно, окрім, ну от капот трошечки до ладу привезти. І все. Гума Continental зимова є. Ну, впевнений, що є і літня. Це ми проговоримо, обговоримо. Тут наче все. Погнали всередину. А, лобове скло також оріджинал. У нас є безключовий сенсорний доступ. Одразу хочу показати вставочку під дерево. Стан сидінь. Трошечки, бачите, отут от шкіра на подушці оці підломи. Є невеличкі заломи, але вона ціла, жива, в принципі, вся. І достатньо хайна до своїх років. Майже як нова. Ну, от, окрім того, що тут, звісно, згідно рокам є знос. 12 рік, 6 місяць чистий конвейерний. Пригаємо всередину. Пам'ять на трьох драйверів. Електрорегулювання, звісно, сидінь. Дзеркала складні. Є так, електродзеркала, електросклопідйомники. Тут у нас багажничок відкривається. Датчик світла. Так, туманки це задні. Тепер це в нас прилад нічного бачення. Він нам пише, бачите, функція нічного видіння доступна тільки в темне время суток. Зрозуміло. Так, ручник, понятно. Датчик дощу перевірив. Тут є, судячи з усього, заїжджав на мийку, він включився. Підігрів керма. Як він у нас тут працює? Так включається, так виключається. Електропривід керма. Круїз-контроль. Бачите. Виключаємо. 216 тисяч на одометрі. Є підрульові полістки. Шкіряне кермо достатньо охайне. В мене, в принципі, до нього взагалі зауважень немає. Відносно тому, що машині 10 років, там 11, ну супер все. Так, ну це в нас тут управління самим цим бортовим комп'ютером, бачите. Тепер, в хендсфрі мультимедіа, понятно, тут голосовий ввід. Тут у нас в мультимедії, бачите, є USB, ніякі прилади не підключені, я так розумію, це, напевно, Bluetooth, да, ось він, Bluetooth. Диски, карта пам'яті відсутня, ще й карту пам'яті можна використовувати. Радіо, телефон, навігація, до речі, теж от перевіряю, тут є. Розпізнає, значить є. Так, підігріви передніх сидінь. Система стабілізації вимикається, допомога при спусках. Ось. Парктроніки по колу. Клімат-контроль двозонний. Це
Нижче у нас тут є така ниша невеличка, прикольна. І тут у нас є, бачите, два підстаканечка, попільничка, підкурювач, як класика тих часів. Тут теж шайба для управління мультимедією. Ось такий у нас підлокітничок тут. Ну, не скажу, що дуже великий. Тут USB-розйом є. Дзеркало впевнене, що буде з автоматичним затемнінням. Ну і люк. Він працює, все добре, демонструю. Розвалився тут шикарно, в мене зріст 193 см. 193, я сиджу сам за собою, мені комфортно і зручно. Тут пред'явити нема чого, кльово, кайфово, комфортно, зручно, вау. Позаду є, бачите, свої монітори. А, до речі, в нас же ще Harman Kardon, тут музичка. Це теж кайфово, а вони зазвичай звучать дуже приємно. Ну тут кльово, тут як хочеться їхати і мандрувати. Також у нас для задніх пасажирів є підігріви сидінь, ну і свій клімат-контроль окремий. З повагою до вас, задні пасажири. Багажничок тут чистий, охайний. Шторку складаємо, ну тут речі деякі власника, звісно, лежать. В принципі, все достатньо чисто і в порядку. Підіймаємо тут, тут має бути все, як має бути. Запасочка в комплекті все повинно бути. Ніяких зауважень немає. Зачиняємо. Все чітко. Що стосовно комфорту, хоч відбавляй. Шокерування, що плавність, що м'якість, хоча вона без пневми, як ви вважаєте, для вас там це плюс чи мінус. Я все ж таки з точки зору, коли машина в руках, вважаю, що це плюс. Тому що ну, дешевше набагато обслуговування той ж самої підвіски, не буде там сюрпризів з пневмою. Але ну тут кажу, сам для себе обираю. Комусь вона потрібна, комусь ні. По помилці тут буває сажевий фільтр, тобто СОшний все справи, каталізатор, іншими словами. Помилка тут у власника горіла, коли я забрав, от я її обнулив, зараз протестую, як швидко вона загоріться. Ну, тачка просто комфортна, кайфова, їхати на ній, вау, як приємно, ми сьогодні її протестуємо трошечки. Основна історія її обслуговування, якесь СТО ВІП в Києві, я точно не знаю, хто це та що це, ну, людина просто в Києві більшість часу життя працювала там. І вона там обслуговувала. Глобальних таких ремонтів, серйозних там неприємностей якихось таких не було ніколи. Неможливо сперечатись лише з одним, що в Мерседесі їздити дуже комфортно. Клас. М'якенько так, чітко. І повороти класно входить, він без крена. Навіть без пневми вона дуже непогано себе почуває на дорозі. Тримається класно, мені подобається, як для кросовера. Зараз ми проїдемо через трамвайні рейки. Як і має бути в Мерседесі, тихо і комфортно. І заїдемо від нуля до сотні, будемо рухатись в горку. З льоду ми трошки стартанули. І зробили сотинку. Що стосовно витрат пального, приблизно по місту має брати вона десь 12 літрів. Плюс-мінус. Наскільки я знаю, по трасі не уточняв власника, ну, дізеля зазвичай дуже економічні по трасі, тут я думаю, що вона буде брати літрів 8-9, мені так здається. Що мені дуже сподобалося, що коли я робив старт тут, я якраз на такому слизькому нальоті стартанув, спрацював повний привід, дуже кльово, вона так зачепилась, поїхала, тобто не тупила, не стояла. Чуть-чуть пригальмувала, раз і ровочок зробила, погнала. Класно так повела себе система повного привіду, мені сподобалось. А ось як виглядає Дніпро з салону Мерседеса. Мерседесі в салоні красиво і приємно, і Дніпро виглядає красиво. Ще я тільки що зрозумів, що є стеження за смугою руху, тому що я пересікав тільки що лінії, мені відбувало в рулі, формувало, що Льошка, що ж ти робиш? Що стосовно шумоізоляції, все дуже приємно, достатньо тихо, приємно підспівує так у двигун, не напрягає. По салону трошечки, як для Мерседеса, я мав би зробити це зауваження. Трошки пластик, десь от покриття відчувається, що один до одного притирається. Ну, може це саме зараз, тому що на вулиці мороз. Дрібні такі є, для Мерседеса все ж таки зробив би це зауваження. Якби я сидів би там в Мазді, в Субару, там в Тойоті, я промовчив би, а тут маю про це сказати. Що стосовно помилки по пасажирському фільтру, я от її скинув. В різних режимах навантаження там пару разів до сотні розогнався, в спокійному ритмі, там по місту прокатнувся, проїхався. Вона не загорілась другий раз. То це не постійна, значить, помилка, тобто вона не горить весь час. Є такі випадки, що ти стер помилку, завів машину, і вона одразу ж загорається. Тобто є такі проблеми, коли вони вже ну,
проблемні. Але за 200 тисяч кілометрів пробігу, в принципі, сажефільтр вже має бути, може бути підзабитим. Можливо, його треба видаляти, не знаю. З вами був Льоха Трендафт. До зв'язку, до зустрічі. Звертайтесь, приїжджайте, набирайте. Чим зможемо, допоможемо. Поговоримо, поторгуємося та й заберете. Всім бажаю миру, нам перемоги. Слава Україні!